В Якутії видобувають чверть всіх алмазів світу і майже всі алмази Росії. Здається, що ця земля повинна мати такий вигляд. Але вона має такий. Втім, росіяни знімають про неї майже рекламні відео, які не показують реальність, зате романтизують вічну мерзлоту і життя у ній. А ще кажуть, що без них цей регіон просто не виживе. Ця колоніальна пропагандистська історія така стара, що, здається, самі якути або народ Саха уже встигли в неї повірити. Що ж таке Якутія насправді? Чому мешканці такої багатої землі бідні? Як так сталося, що цей регіон опинився в неволі у росіян? І якщо все так погано, чому вони просто не від'єднаються? Це відео виходить одразу на 2 каналах, пояснюємо і 4 сторони. Тому запрошуємо підписатись одразу на обидва. Пояснюємо. Отже, Республіка Саха або Якутія розташована на далекому сході РФ. Це найбільша республіка в Росії, її розмір можна порівняти з Аргентиною чи Індією. Але там живе всього близько 1 мільйона людей. Столиця і найбільше місто – Якутськ. Це багатонаціональний регіон, більшість населення там якути, або, як їх ще називають, Саха. Також там живуть евенки, евени, чукчі, юкагіри і, звісно, росіяни. Уявіть собі, Якутія – один із найбагатших регіонів планети. Алмази, нафта, золото, газ, ліс – по опису схоже на печеру Алі-Баби. Саме там добувають 60% російського урану, 47% відомих запасів вугілля, третину природного газу та нафти Східного Сибіру та Далекого Сходу. І, як ми сказали на самому початку, близько 25% світових алмазів. У Мирнинському районі Якутії видобувають близько 14% світових алмазів. Місто Мирний називають алмазною столицею Росії. Усі алмазні об'єкти республіки належать компанії «Алроса». Вартість усього підземного багатства Якутії оцінюють приблизно у $2,5 трильйона США. Усі ці ресурси могли б забезпечити заможне життя мешканцям на покоління вперед. Але регіон залишається залежним і дотаційним. Як таке можливо? Можливо, якщо ви колонія. Тоді все по класиці. Центр отримує прибутки, а периферія – лише проблеми. Саха, як і інші російські регіони, функціонує як внутрішня колонія Росії, де ресурси системно викачують на користь метрополії. Це особливо помітно на прикладі екології. Місцеві називають алмази сльозами Якутії, адже їх видобуток, як і нафти і газу, триває десятиліттями і часто супроводжується порушенням норм. Річки отруєні, повітря теж. Компанія «Сургутнафтогаз», наприклад, майже тиждень приховувала розлиття нафти в Якутії. Забруднення почалося ще за радянських часів і не припинилося досі. Місцеві активісти відкрито говорять про те, що великі компанії ігнорують як екологію, так і права корінних народів. При цьому більшість населення майже не відчуває вигоди від всіх цих ресурсів. Навіть ті, хто працює на шахтах, часто ніколи не бачили алмазів наживо. Зарплати тут можуть бути вищими за середні, але ціни на продукти, житло і послуги настільки високі, що умовне багатство не відчувається. В Якутську хтось виживає на 50 тисяч рублів, хтось отримує більше 100, але загального відчуття достатку все одно немає. Для порівняння у Москві та нафтогазових округах зарплати сягають 180-200 тисяч рублів і більше. У Петербурзі близько 120 тисяч. До цього додаються ще й базові проблеми інфраструктури. Через вічну мерзлоту, зміну клімату та недбале будівництво будинки руйнуються, дороги просідають, комунікації виходять з ладу. Ось і виходить, що люди живуть у регіоні, який формально є одним із найбагатших у світі, а їхня щоденна реальність часто виглядає як боротьба просто за нормальні умови життя. І саме цей контраст між багатством землі і бідністю або нестабільністю життя людей допоможе нам краще зрозуміти Якутію. Вона залежна від центральної російської влади, а якщо глобальніше – від імперської системи, яка на свій розсуд використовує ресурси землі, яку колись колонізувала.
Сьогодні ця залежність лише посилилась і стала більш системною. Москва продовжує витягувати з регіонів все найцінніше. Економіка Якутії фактично побудована навколо експорту сировини назовні. Розвиток місцевого суспільства дуже, м'яко кажучи, не в пріоритеті. З приходом до влади в Росії Путіна контроль над ресурсами ще більше централізували. Держава отримала контрольний пакет акцій алмазної промисловості Якутії і стала головним власником ключової компанії, яка є монополією у цій сфері. Це означає, що прибутки від одного з найцінніших ресурсів світу остаточно концентруються не в регіоні, а в руках федерального центру. Паралельно Росія намагається закріпити контроль і демографічно. У 2016-му, наприклад, запустили програму безкоштовної роздачі землі на Далекому Сході. Формально ніби як для розвитку територій, але фактично це заселення периферії лояльним населенням. Щось подібне росіяни роблять і на захоплених українських землях. Як бачимо, окупація може відбуватись не тільки через бойові дії. Не менш показовою є ситуація з якутською мовою. Вона існує, але в школах її викладають лише факультативно, кілька годин на тиждень за бажанням. Для молодого покоління цього недостатньо, тому вони все більше використовують російську як основну мову спілкування. Так поступово зникає не тільки економічна самостійність, а й культурна ідентичність. Росія знає, що робить, коли справа стосується колонізації. У неї вже є добре напрацьована за століття схема. Щоб краще зрозуміти, як землі Саха взагалі стали частиною Росії і як вона веде свою колоніальну політику, ми спирались на дослідження Агенції психологічного захисту Міністерства оборони Швеції. Вона працює з виявленням, протидією і запобіганням дезінформаційних кампаній. Іноді здається, що російська колонізація – це щось з квантової механіки, коли частинка може бути всюди і ніде одночасно. Поки світ її не помічає, її ніби і немає. А сама Росія може захоплювати чужі землі і тут же казати, що це зовсім не те, чим здається. Вона несе цивілізацію, якусь високу місію, асимілює так званих дикунів, захищається. Усе, що завгодно, аби тільки не визнати себе лиходієм. Британія, Франція, Іспанія добре знають, що таке бути імперією, і здається, що могли би розпізнати її риси в іншій країні. Але Росія колонізувала землі суходолом, а не через океан. До того ж, території і народи, які підкорила Російська імперія і СРСР, рідко прийнято вважати колонізованими, як і ті, які досі входять до складу Російської Федерації. А Якутія якраз одна з них. Російські загарбники вперше дістались земель Саха ще у 1620-х. Але це не була якась нікому не потрібна пустка, як часто любить подавати імперська історія. Це був дім для народу Саха, який століттями жив на величезній території від Центрального Сибіру і аж до Тихого океану. Їхня мова близька до казахської, киргизької та інших тюркських мов. Вони мали свої вірування, традиції, господарство задовго до появи росіян. Але Московська імперія вирішила не просто зруйнувати чужий дім, не просто підкорити людей. Колонізація Саха була системним насильством. За деякими оцінками, росіяни знищили до 90% корінного чоловічого населення. Загалом чисельність Саха могла скоротитись приблизно на 70%. Звісно, для всього цього росіяни придумали назви, які мали б пояснити і виправдати їхню жорстокість. Ну, по-перше, самих Саха робили винними в трагедії. Мовляв, вони чинили так званий безглуздий опір цивілізації. Росіяни називали їх дикунами, а колонізацію – культурною місією. Російська інтелігенція просувала ідею, що русифікація – це нібито моральний обов'язок, і Росія несе виключно культуру і прогрес. За цими словами насправді ховались вбивства, примус, знищення цілих спільнот. Деякі російські дослідники навіть стверджували, що Росія нібито зробила послугу народам Північної Азії. Мовляв, усі корінні народи вимерли б, якби не великі принципи гуманності Росії.
Тобто могли вбити взагалі всіх, але ж не стали? Та якщо прибрати всі ці виправдання, картина стає дуже простою і зрозумілою. Росія прийшла сюди не заради того, щоб когось цивілізувати, рятувати і робити культурним. Її метою було хутро, дорогоцінні метали, земля, тобто ресурси. І в цілому ця логіка не змінилась. Регіон швидко став важливим джерелом ресурсів, які фінансували російську державу. Тому Москва прагнула будь-якою ціною утримати регіон і контроль над ним. Такий собі гаманець, який лежить десь далеко, але його ні в якому разі не можна залишати без нагляду. У 19 столітті контроль закріпився. Росія почала масово засилати сюди в'язнів і створювати систему дешевої, майже безкоштовної праці. Людей відправляли в суворий клімат, де вони працювали на видобутку і виживали як могли. Це була рання версія того, що пізніше стане ГУЛАГом, тільки ще без офіційної назви. У 1822-му з'явився так званий статут про управління інородцями в Сибіру. Він чітко поділив людей на дві категорії – свої та інші. Звісно, своїми або природними жителями вважалися росіяни. А всі корінні народи назначили інородцями і додатково поділили їх на інші категорії – осілих, кочових, бродячих або мисливців. Саха записали в кочові, тобто зробили чужими на власній землі. І змінити цей статус було неможливо. Ніхто не міг стати природним жителем, навіть якщо дуже цього хотів. Після революції 1917-го здавалось, що щось може змінитись. Та у 1922-му більшовики формально створили Якутську АРСР, ніби як автономну республіку. Звісно, ніякого самоврядування не було, просто контроль змінив назву. У радянський час сюди переселяли людей з інших частин СРСР, зокрема і українців. Це змінювало демографію, розмивало місцеву ідентичність і ще сильніше прив'язувало регіон до центру. І якщо подивитись на все це разом – ресурси, в'язні, закони, переселення – бачимо, як імперія буквально вбудовувала Якутію у свою систему, але виключно як територію, яка має працювати на неї. Та в цій розповіді є ще один важливий момент. У відповідь на російську колонізацію, насильство і викачування ресурсів завжди мав місце спротив. Люди намагалися захистити свою землю, свій спосіб життя, але імперія діяла без сентиментів. Бо якщо десь дозволити просочитись хоч краплі свободи, ця крапля згодом перетвориться на бурний потік, який похитне фундамент колоніальної держави. Тож репресії включали тортури, страти, захоплення заручників, масові вбивства. Разом із завезеними хворобами це ще сильніше скорочувало місцеве населення і ламало опір. Але цікаво, що разом з колонізацією в Якутію приходили не тільки солдати і чиновники, а й політичні в'язні. Заслані революціонери, інтелігенція, дисиденти привозили із собою ідеї про свободу, самоврядування, права людини. Тобто Росія так старанно намагалась ізолювати небезпечних для неї людей, що ніби як сама ж їй допомагала поширювати думки, які підривали систему. У 2010-х в Якутії був певний підйом. Існувало своє культурне, соціальне і навіть політичне життя. Жителі Якутська обирали мерів всупереч волі Кремля. Була навіть історія про шамана, який вирушив пішки до Москви виганяти Путіна, за що його зачинили у психлікарні. Але після початку повномасштабної війни Росії проти України розвиток в Якутії загальмував. Але протести – ні. Адже стало видно, що неросійські народи їдуть на війну і гинуть в Україні у більшій кількості, ніж, власне, росіяни. Коли кілька сотень якутських жінок вийшли на центральну площу з традиційним танцем, скандуючи «Нехай живуть наші діти», їх миттєво розігнали правоохоронці. Росія воює руками колоній і відправляє на фронт людей з бідніших віддалених районів. І не може відмовитись від цієї схеми. Російська влада ніби як оберігає від війни великі міста, зокрема Москву і Петербург. Там живе середній клас, там більше політичної активності і вищий ризик протестів. Як би для нас безнадійно це не звучало. Ще буквально минулого року багато москвичів майже не відчували війни у повсякденному житті.
Те, що десь висять плакати про рекрутинг та іноді кудись прилітає український дрон, було лише відголосками того, що відбувається поруч. Так, у 2023-му військовий комісар Якутії казав, що згідно з планом, до кінця року треба відправляти на війну в Україну по 500 жителів регіону щотижня. Якутія стала одним з лідерів за кількістю втрат серед окупаційних військ. Підтверджена загибель понад 2,5 тисяч жителів республіки. Звісно, реальні цифри можуть бути значно вищими. Більшість корінних народів живуть у бідніших регіонах, мають менше роботи і менше перспектив. Контракт із армією виглядає як шанс заробити. Та хоч тривала колонізація і зросійщення і пояснюють вразливість таких народів, це все ж таки не знімає з них відповідальності за участь у війні. До того ж є й такі, хто йде воювати з Україною добровільно, нібито з почуття обов'язку. Але і це також наслідки багаторічної російської пропаганди. Втім, у 2025-му українська розвідка повідомила, що в Якутії стало складно набирати контрактників. Середній недобір становить близько 40% від установлених Москвою норм. В основному через великі втрати, низькі виплати і те, що місцева влада не дуже прагне підтримувати рекрутингову кампанію. Кремль фактично використовує війну як інструмент керування регіонами. Там, де менше підтримки влади, більше мобілізації і втрат. Це виглядає цинічно, але логічно для імперської системи. Наприклад, у квітні 2026-го стало відомо, що призовників із Якутії примусили підписати контракти силою. Їх зупинили по дорозі до частини, забрали телефони і били, поки більшість не погодилась. Правозахисники кажуть, що це вже масова практика. Тож Росія намагається зберігати стабільність в центрі, перекладаючи ціну війни на периферію. Зрештою, так само росіяни змушують йти на війну і українців на окупованих територіях. Можна уявити, як Путін мріє про круту українську армію, яка буде воювати на боці Росії проти Європи. Те, що саха чинять опір, лише доводить, що російський колоніалізм нікуди і ніколи по-справжньому не зникав. За словами якутських активістів, не існує великої російської нації, є лише пригноблене населення території, яку називають Російська Федерація. Насправді ж це не федерація, а колонії та метрополія. І якщо зібрати все разом, від перших колоніальних походів до сучасної війни, можна сказати, що історія Якутії скоріше правило, а не виключення. Те, що відбувалося тут в 17 столітті, продовжується і сьогодні, просто в інших формах. Замість хутра – алмази, замість примусової праці в засланні – контракти, підписані під тиском. Центр забирає ресурси і життя, а периферія платить ціну. Росія діє за тими ж принципами, як колись і європейські імперії – підкорення територій, знищення або асиміляція місцевих народів і викачування ресурсів на користь метрополії. Єдина різниця в тому, що ця імперія ніколи по-справжньому не зникала і досі не пройшла шлях деколонізації. І саме тому Якутія сьогодні – це не просто далекий холодний регіон з якимось незвичайним для нас способом життя. Це живий доказ того, що російський колоніалізм не в минулому. Як би не хотілося називати його, ігнорувати чи придумувати йому інші назви. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається схожий контент, пропонуємо також подивитись відео про економіку Росії на каналі «Чотири сторони».